Розглянувши ці два приклади, тепер ми можемо сформулювати певні теоретичні засади, коли працює динамічне програмування, як воно працює, чому воно працює. Я знов таки, я це все проголошував, але наразі розпишемо так. Формально. Значить, перше, що нам потрібно, це те саме, що було потрібно для жадібних алгоритмів. Це наявність оптимальної підструктури задачі. Це принцип оптимальності Беллмана. А я це певно. Давайте я не буду цього писати, бо я ще запис. Це вже писав минулого разу. Тобто у вас оптимальний розв'язок задачі будується з оптимальних розв'язків підзадач, які виникають. Якщо ця властивість виконується, ну перше, що ви це спробуєте побудувати жадібний алгоритм, бо вони швидші. А якщо не враховується, ну, тоді вже запускаєте динамічне програмування. Так? Але тут є певні нюанси, бо іноді вам може здаватися, що вони ну, під задачі мають оптимальну підструктуру, а вони її не мають. Значить, дивіться, що треба перевіряти. Значить, перше. Ну, треба показати, що на певному етапі вам потрібно робити якийсь вибір. Так. Нехай треба. Так. Якщо цей вибір зроблено, припускаємо, що цей вибір веде до оптимального розв'язку задачі. Так. Ще не вдаючись в деталі, ми ще не знаємо, як цей вибір робиться, але ми припускаємо, що він робиться правильно і веде до оптимального розв'язку. Далі. Розглядаємо підзадачі, які виникають після того, як ви цей вибір виконали. Так. І четверте. Доводимо, що для оптимальності вашого розв'язку необхідно, щоб усі підзадачі також були розв'язані оптимально. І вже з цього ви починаєте будувати рекурсивний розв'язок вашої задачі. А цей рекурсивний розв'язок потім у висхідному порядку, тобто в зворотній рекурсії, перетворюється в алгоритм динамічного програмування. Ну або в несхідному і задумовому. Знову таки, про це ще зараз поговоримо. Чому це не настільки очевидно, як нам здається? Ну, знову таки, класичний приклад – це пошук шляхів на графі. Ні, зараз в загальному випадку, так? Тобто у вас є пошук шляхів на графі, які мають мінімальну довжину, і пошук шляхів на графі, які мають максимальну довжину. Так? Значить, пошук шляхів мінімальної довжини, він має оптимальну підструктуру. Тобто, якщо у вас є певний шлях, то є у вас от якийсь шлях. Так? То
від вершини А до вершини Б, тут приміжна вершина С. Тоді шлях від А до С також повинен бути мінімальним, а шлях від С до Б також повинен бути мінімальним. Бо якщо від А до С існує якийсь коротший шлях, то ви просто замінюєте цей фрагмент на цей коротший шлях і одержуєте коротший шлях від А до Б. А ми вже сказали, що шлях від А до Б має мінімальну довжину. Добре, але чому тоді пошук шляхів максимальної довжини не має такої властивості? Бо все ж здається так само. Нехай воно максимальне, тоді тут повинно бути максимальне, бо якщо воно не максимальне, то замінюємо на більш максимальний шматок. Так? Дуже простий приклад. Нехай у вас є граф, 4 вершини, А, Б, С та Д, 4 ребра, і 1, 2, 3 і 4. Уваги, це де? А? Можна це зробити. Ну, нехай розглядаємо не довільні шляхи, а прості ланцюги. Щоб ще було, щоб не виникало зациклювань, так? Розглядаємо прості ланцюги. От, і бачимо, що у вас від С до Д існує шлях С, А, Б, Д, що мають вагу 6 сумарно. Так? І це найбільша вага з усіх простих ланцюгів з С до Д, які існують. Їх тут всього 2. Так? Але при цьому оцей фрагмент, який має вагу 3, він не є максимальним ланцюгом з С до Б. Оскільки ланцюг С до Б буде мати вагу 7. І це суттєво більше за 3. І виявляється, що для задачі пошуку шляхів максимальної довжини взагалі порушується сам принцип оптимальності, тому що у вас з оптимальних розв'язків підзадач не вибудовується оптимальний розв'язок загальної задачі. Тобто у вас розв'язок підзадач починає заважати, розв'язок однієї підзадачі починає оптимально заважати оптимально розв'язувати іншу підзадачу, яка може виникнути. От. Бо, скажімо, ми шукаємо прості ланцюги, а шлях максимальної довжини з А до С, він іде ось так, через цю вершину. І все, і ви не можете її більше використовувати. Бо у вас прості ланцюги. От. Для пошуку шляхів мінімальної довжини це обмеження виникає природнім чином. Тобто там можна строго довести, що розв'язок, якщо у вас є якась проміжна вершина, то розв'язки цих підзадач вони будуть незалежні. Тобто розв'язок однієї задачі не буде впливати на розв'язок іншої задачі. О. Ну, відповідно, давайте це зафіксуємо. Щоб у вас оптимальна підструктура задач працювала, вам повинно бути, щоб розв'язки підзадач були незалежні. Не повинен впливати на розв'язок іншої підзадачі, яка вона. От подивіться, як у випадку з брусом, так? Спочатку ви робите вибір, де треба поділити ваш брус навпіл, так? Ви припускаєте, що той вибір оптимальний. Тоді у вас виникають дві підзадачі – для лівої частини і для правої частини. Відповідно, вам потрібно розділити тепер ліву частину і праву частину, і їх розрізи, вони не залежать одне від одного. Ви їх можете розглядати незалежно, як дві окремі задачі, кожна в своєму всесвіті. Там розв'язувати, відповідно, їх потрібно розв'язувати оптимально, щоб одержати максимальний виграш. От. Так само з пошуками шляхів мінімальної довжини. Чи буде то Дейкстра, чи буде то Флойд Уоршал, чи буде то Балман-Форд. Але Балман-Форд та Флойд Уоршал по-різному структурують під задачі. Знов-таки передивіться лекції з дискреточки.
Але вони там структурують задачу таким чином, щоб виникала ця оптимальна підструктура. Щоб у вас розв'язок кожної наступної задачі будувався з розв'язків попередніх задач. Так. Мам? Далі. Друге, що нам потрібно. Задачі, кіт задачі. Повинні перекриватися. Ну, це досить дивно після того, як ми стверджуємо, що вони незалежні, тепер ми кажемо, що вони повинні перекриватися. Але ідея в тому, що у вас кожна підзадача може виникнути декілька разів для розв'язку якихось більших надзадач. Відповідно, перевага динамічного програмування полягає в тому, що якщо у вас виконується ось таке перекривання, у вас кожна задача виникає 1, 2, 3, 4 рази, ви розв'язуєте її лише один раз, запам'ятовуєте результат, і після цього вже не розв'язуєте. Баланс вам вже розв'язує. Тобто у вас алгоритм будується таким чином, щоб організовувати обчислення підзадач лише в тому порядку, в якому це потрібно. Щоб кожна наступна задача використовувала лише вже розв'язані задачі. Так? От. І виграш досягається за рахунок того, що у вас кожна підзадача буде використана багато разів, але розв'язуватись лише один раз. Ну, власне, я це, здається, казав колись, може, зараз казав. То слово програмування в нас, економічного програмування, воно до поточного слова програмування не має жодного розвитку. Жодного відношення. Так? Тому що в 50-ті роки ще не було комп'ютерів в тому сенсі, якому вони є зараз. І там програмування — це був синонім слова планування. Ви програмуєте процес обчислення. Так? От. І от за рахунок цих двох властивостей, незалежності розв'язків підзадач і їх перекриття, можна організувати такий процес обчислень, щоб у вас кожна наступна задача використовувала лише результати вже обчислених задач, і так послідовно дійти у висхідному порядку від найменших до найбільших. Або у несхідному порядку ви будуєте рекурсивні виклики, але зберігаєте результати проміжних задач. І вам не потрібно їх обчислювати декілька разів. На? Тобто, як знайти оцю послідовність? Так, що у вас розв'язок кожної наступної задачі вимагав лише розв'язок вже розв'язаних задач. Бо це не завжди може бути очевидно. То тут нам на допомогу приходить дискретна математика. Так. Ми можемо побудувати діаграму Хассе для відношення підзадачі І, необхідно для розв'язання підзадачі Й. Так, тобто нехай у вас є множина всіх підзадач. Задача І необхідна для розв'язання під задачі Й. І в
Відповідно, діаграма Хасса це буде ациклічний граф. Якщо він циклічний, то задача не розв'язується, бо там всі підзадачі зациклені одна на одну. От. Тобто маємо ациклічний граф. Відповідно, якщо його топологічно відсортувати, всі пам'ятають, що таке топологічне сортування? Це така перенумерація вершин, при якій ребра йдуть лише від менших номерів до більших. Так? Відповідно, якщо ви пронумеруєте підзадачі таким чином, що ці зв'язки будуть лише від менших до більших, то починаєте просто розв'язувати задачі за порядком цих номерів, і для кожної наступної задачі будуть необхідні лише підзадачі з меншими номерами, а ви їх вже розв'язали. Топологічне сортування цього графу, він зветься граф під задачу. Практичної реалізації, це достатньо просто. В більшості задач порядок більш-менш очевидний. Ну, скажімо, в задачі про розрубання проса, ну, треба від 0 до n, так? Там взагалі лінійна структура. В біноміальних коефіцієнтах, ну, там ото дерево, яке розросталось по таблиці, от. Але ну, було очевидно, що всі стрілки направлені з попереднього грядка на наступний. Відповідно, можна було йти зверху вниз. Так? На. Так, ну останній нюанс, який потрібно зауважити. Ну, знову таки, те, що я зараз пишу, воно стосується знову таки задач комбінаторної оптимізації, тобто коли у вас певно знайти певний об'єкт заданої властивості. Так? Для задач не комбінаторної оптимізації на кшталт обчислення бінуміальних коефіцієнтів, цього вже достатньо. Так, ви просто показуєте, що у вас обчислення наступної величини залежить від попередніх. Кожна попередня обчислюється незалежно одна від одної. І все. От. Тобто оце все, воно зазвичай вже буде закладено в процедуру обчислення. Так, в рекурсивну рекомендую. Так, а якщо у вас задача оптимізації, то... Ну, скажімо, в тому ж розрізанні бруса нам важливо не тільки знати, скільки коштів ми за це одержуємо, але й як його розрізувати, щоб одержати таку кількість коштів. Так? В алгоритмі, який ми формулювали, ми цього не писали. Подумайте, як це зробити. От. А тут я просто... Нам потрібно організувати цей пошук оптимального розв'язку. Тобто не лише значення цільової функції на оптимальному розв'язку, а й сам оцей розв'язок. І зазвичай нам просто необхідно зберігати оті вибори, які ми робимо на кожному кроці. Тобто зробили певний вибір. Так, він веде вас до оптимального розв'язку, ну то зберегли його в певній додатковій таблиці. Так. Коли дійшли до кінця, то взяли усі вибори, з них побудували правильний оптимальний розв'язок. Ну, знову таки, якщо у вас задача про розв'язання бруса, ну треба просто зберігати, де ви його розпиляли навпіл. Так, ну і все. Але як його зберігати так, щоб воно збереглось? Так. От, якщо ви бачите ці 2,5 вимоги, то можна будувати алгоритм динамічного програмування, який буде розв'язувати вашу задачу. Шляхів побудови алгоритмів знову таки два. Ще раз проговоримо. Thank you.
Значить, перше – це висхідний порядок від найменших задач до найбільших задач. Задач, починаєте з тих задач, які ні від чого не залежать, і послідовно, крок за кроком, розв'язувати всі задачі, які є. Висхідний порядок буде розв'язувати усі проміжні задачі. Просто про всяк випадок, а в майбутньому знадобиться. Навіть якщо воно не знадобиться, він її все одно розв'яже. Другий метод – це несхідний із запам'ятовування. Слово появилось зі слова «мемо», тобто нашліпка на монітор, не забути зробити щось, так? От. Тобто ми розв'язуємо задачі рекурсивно, по мірі того, як вони виникають. При цьому ми запам'ятовуємо результати кожної розв'язаної задачі, і коли вона виникне наступний раз, ми її не розв'язуємо, ми просто беремо готовий розв'язок і підставляємо. Значить, відповідно, несхідний порядок буде розв'язувати лише ті підзадачі, які необхідно. Так? Ось. Кожен з цих шляхів має свої переваги, свої недоліки. Ну, зазвичай так. Якщо ви бачите, що вам необхідно розв'язати усі можливі підзадачі, ну, як задачі розрізання бруса, треба розглянути усі можливі варіанти. Так? То краще будувати висхідний порядок, тому що він не має витрат на рекурсію. І, часто можна організувати пам'ять таким чином, щоб не всі підзадачі зберігати, а лише необхідну підкількість. Так? Якщо ви цього не бачите, так? Якщо у вас можуть виникнути задачі, які є підзадача, яка не буде використана, при цьому розв'язок кожної задачі не константний, а вимагає ще певної кількості складних операцій, то краще вже використовувати несхідне запам'ятовування, бо він буде розв'язувати лише те, що вам потрібно. Відповідно, під задачі, які не потрібно, він не буде розв'язувати, не буде витрачати на це час. Але при цьому маємо рекурсію, відповідно, накладні витрати, і маємо пам'ять треба резервувати під усі підзадачі, які можуть виникнути. Бо несхідний порядок не може гарантувати, що ця підзадача вже не знадобиться. То його значити відбувається в паралельних гілках. От. Тому тут можемо дуже боляче вдарити себе по пам'яті, але при цьому зекономити в часу. Висхідному навпаки. Тобто, ми можемо вдарити себе в часу, розв'язавши усі задачі, а вам потрібно лише їх деяка кількість. Так? Але при цьому можемо зекономити на пам'яті. От. Та якось так. Запам'ятав це. От всі теоретичні засади, та далі у мене вже лише самі приклади, як використовується динамічне програмування для різних ситуацій.